Як завжди у цій порі ми говоримо про екстрені події останньої доби. В студії Катерина Ярова. Вітаю вас. День народження за чужий рахунок. Раніше судимий рівнянин, перебуваючи на підписці про невиїзд, разом із компанією однодумців пограбував 33-річну жінку. До речі, відбуваючи при цьому покарання за вчинення аналогічного злочину. Ще на початку лютого цього року до міліції звернулася місцева 33-річна жінка із заявою, що її пограбували. Невідомий виніс з оселі жіночок у сумочку, в якій було 700 гривень, паспорт громадянина України та мобільний телефон. Правоохоронцям знадобилося більше місяця, аби розшукати зловмисника. Як з'ясувалося, до злочину причетний 24-річний рівнянин Сергій у минулому мав проблеми із законом. Наприкінці минулого року звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння крадіжок особистого майна громадян. Хлопець не гребував ні грішми, ні золотими виробами. Однак на шлях виправлення не став. Уже через декілька тижнів його затримали за скоєння розбійного нападу у компанії ще двох мешканців обласного центру. Чоловіки так хотіли відсвяткувати день народження. Ні одного із них, тільки от грошей не було. Тоді й вирішили розбагатіти уже звичним для себе способом. В ході розслідування цієї кримінальної справи було встановлено, що 3 грудня минулого року троє підозрюваних вчинили розбійний напад на рівнянина, добряче його побивши та відібравши барсетку з грішми, мобільним телефоном та особистими речами. Тепер Сергій перебуває на підписці про невиїзд. Інший співучасник злочину, 23-річний Віталій, чекає свого вироку у СІЗО. Третього нападника, раніше судимого міліції, і досі не може розшукати. Артем Арефєв розшукується за вчинення розбійного нападу. За інформацією міліції, він може перебувати у столиці України та продовжувати займатися злочинною діяльністю. Якщо вам відомо місце перебування Артема Михайловича Арефєва, 1982 року народження, без постійного місця проживання, просимо повідомити за номером телефону 102. Якщо горить ринок, як рятуватися людям? У Рівному на одному із найвідвідуваніших ринків рятувальники провели навчання за сценарієм умовної пожежі. Як з'ясувалося, у випадку реальної надзвичайної події потерпілим буде не переливки, адже ось уже який рік поспіль тут порушуються правила пожежної безпеки. Загасити пожежу на ринку Дикого виявилося непросто, навіть умовно. Перша перепона – під'їзд рятувальних автоцистерн до ринку. Його фактично блокує значна кількість автівок. Територія самого ринку захаращена майном та різноманітним крамом. До того ж, як переконалися рятувальники, відстань між кіосками не відповідає нормативним вимогам. Пожежна автоцистерна не може потрапити до місця виклику. При інсценованій пожежі виникла проблема і подачі вогнегасячих речовин до осередку. Рятувальники кажуть, дістатися до пожежних гідрантів фактично неможливо, тому що на них розташовується приватний автотранспорт та торгівельні палатки. Найкраща ситуація із облаштуванням майданчика для забору води із місцевого озера. Об'єкт в неповній мірі забезпечений первинними засобами пожежогасіння та автоматичною пожежною сигналізацією. Адміністрація та члени добровільної пожежної дружини на ввіреному їм об'єкті не до кінця знають свої посадові обов'язки та дії у разі можливої позаштатної ситуації. Ринок Дикого щодня відвідують сотні громадян, тому при виникненні реальної надзвичайної ситуації згадані недопрацювання пожежної безпеки потенційно несуть загрозу і для майна, і для самих людей. У Володимирецькому районі продавали людям зіпсовану рибу. Майже центнер неякісних морепродуктів виявили співробітники ветмілиції в одному із рибопереробних цехів. При перевірці виявилося, риба тут зберігається в умовах повної антисанітарії. Цех розміщений в напівзруйнованому приміщенні. Кімната для розморожування та засолки риби закидана картонними коробками, ганчірками, брудною тарою та іншим сміттям. Працівники цеху працюють без дотримання елементарних норм. Як з'ясувалося, востаннє вони проходили медогляд ще 2 роки тому. Без жодних дозволів ветеринарних служб умілі підприємці розповсюджували рибу у торгівельній мережі Володимирецького району. Зіпсовану рибу правоохоронці направили на утилізацію, а порушників притягнули до адмінвідповідальності. Штраф – до 370 гривень. Роботу цеху призупинено, матеріали перевірки направлені у Володимирецький райвідділ міліції. Піротехніки продовжують знешкоджувати заржавілу вибухонебезпечну зброю, що знаходилася у землі. Цього разу успішно знешкоджено 2 авіаційні бомби ФАП-50 та 1 артилерійський снаряд калібром 76 мм часів Другої світової війни, які було виявлено у селі Гранівка Радивилівського району.
Рівненський міський відділ міліції за скоєння убивства розшукує громадянина Юнашева Вадима Леонідовича, 1979 року народження, уродженець міста Рівне, українець, громадянин України. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Якщо ви знаєте про його місце перебування, міліція просить повідомити за номером телефону 102 у Рівному або ж 0362-679-401. За минулу добу на території Рівненщини зареєстровано 136 повідомлень про події та злочини, 59 з яких знайшли свої підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. На території області дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстровано, незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 102 рази, а 12 із них керували авто у нетверезому стані. Рятувальники області фіксували дві пожежі, один раз піротехніки знешкоджували небезпечні боєприпаси. І це все на сьогодні. Дивіться надзвичайну ситуацію, аби бути в курсі усіх екстрених подій краю. До зустрічі в ефірі. Одяг ведучої надано бутіком «Мода Сана».